Всім привіт! Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас подорож пасіками України і ми в Чернівцях. Ми в гостях наших друзів Буковинський бджоляр. Знімаємо відео, тому я вирішив таке невеличке відео для вас відізняти. Зараз ми запросимо Ваньку Філіпчика. Ванька, біжи сюди бігом, бігом! Бігом, дуже бігом! Що ти побачиш? Діда Мороза? Привіт! Я знімаю для YouTube каналу Фабро. Іди, розкажи, хто ти такий, звідки ти взявся тут? Ну, я вас вітаю на Буковині. Буковинський бджоляр. Я Іван Філіпчук. І радий бачити таких класних пацанів у нас, в нашій області і в нашій спілці. Зараз ми знаходимося на одній із пасік нашого Буковинського бджоляра. Це сімейна пасіка, суто пакетна пасіка. Тут знаходиться більше 400 бджолих сімей на 4 точках, на яких працює вся сім'я. Це вже така пасіка, котра третє покоління. Люди займаються іменно бджолами, іменно пакетним напрямком. Круто. А Ванька, розкажи для наших глядачів. Ми зараз подорожуємо якби по ваших бджолярах, які знаходяться в спілці вашій, правильно? Так. Буковинський бджоляр. У вас практично всі займаються пакетами, чи є медовики у вашій спілці? Ні, є медовики. Є такі хлопці, котрі суто працюють на мед і кочують, перевозять свої пасіки, здають оптом мед, так само вже торгують в розницю. Їх, правда, небагато є, хоча зараз це трошки набуває ми такої, скажімо, модного такого напрямку. Займатися медом, бо тому що є і ціна на мед, є і попит на мед, особливо останні 2 роки. Тому хлопці також частину пакетна, а частину йде медові, наприклад. А от я знаю особисто ти, я просто слідкую за тобою, там інстаграм сторінка, я десь виставлю, десь отут, да? Твою сторінку. Ти там також фасуєш мед красиво, так пакуєш коробочки там і так далі. Ну, ти також працюєш на мед. Так. Так, ну це мені і подобається, і багато друзів, знайомих знають, що в мене є пасік, відповідно вони хочуть продукції від бджілок. Цим напрямком в мене займається, скажімо так, реалізацією в роздрі дружина, так само вона веде і сам інстаграм. Ви забрендувалися, я дивився там. Так, ну зареєстрована є повністю назва, бренд зареєстрований, то все йде якби правильно, ну офіційно скажу. Ну особисто ти, оце у вас реалізація продуктів своїх і пакетами ж також ти займаєшся, особисто ти. Маток не виводиш? Вивожу, ну для себе, так само там мені є декілька клієнтів, там декілька сотень маток в сезон, бо часу треба більше на матки, тому я великі об'єми не працюю по матках. А які от особисто у вас, от у вашій місцевості тут взятки, що ви можете взяти? Знаєш, практично любий взяток, починаючи, якщо брати мою пасіку, це йде перший ріпак, на який ми возимо всю пасіку, котра медова і котра пакетна. Ти кочуєш? Так. Для розвитку. І вже практично після ріпака пакетна пасіка далі не кочують. Там вона набирає сили, продаються бджолопакети, і вже пасіка повертається на стаціонар. А медова пасіка, це я в цьому сезоні запустив рогаті свої вулики для кочівлі, то вона їде собі далі. Після ріпака ми приїжджаємо на акацію, готуємося до акації. Це у нас іде такий основний взяток. Тобто є акація, ріпак, так. Акація. Ріпак, акація, потім йде різнотрав'я, потім іде липа. А липа є? Так. Є липа. Різнотрав'я, липа і соняшник. Соняшник. Можливо, колись там десь раз-два роки може бути гречка. А оце я хотів запитати про ексклюзиви. Тобто гречка може коли вистрілить, а там коріандра, такого немає, так? Ні, немає. Ага. Що у вас, які у вас новини в спілці? Ви вже вирішили по пакетах, по цінах? Щось можеш, 2 слова? Ну, у нас пройшли, скажімо так, районні збори, обласні збори пройшли. Невелика кількість була пасічників у зв'язку з цими заборонами, з цими сертифікатами. Тому збори пройшли, ми вже обговорили, так скажемо, загальному питанні, маємо і знаємо інформацію у спілці, яка бджола пішла в зиму. Зараз спостерігаємо, як вона зиму, як переносить оці перші морози. І вже приблизно знаємо, які в нас плани на 2022 рік по кількості бджолопакетів взагалі від нашої спілки.
Цінова політика, ну, як я спостерігаю за останніми роками, досить важко так її планувати наперед. Ну так. Це після нового року вже можна буде щось думати, говорити, і тут десь на кінець зими вже буде... Поки що ціни такої немає. Так, тобто... так, немає. Вона, звісно, що так, орієнтуючись по оптовій ціні на мед, можливо, там на цукор трохи, угу. Так? То вона так більш-менш вимальовується, але конкретики ще немає. Воно буде різна, однозначно, ціна від ранніх пакетів і від пізніх. Ну, це зрозуміло. Ну, ціна буде після ближче до весни, коротше. Так, ближче до весни. Ну, ми починаємо з 15 січня, як в нас так вже правило, з 15 січня ми починаємо записувати людей на пакети, на певні там... Ага, тобто після свят можна до вас телефонувати, так, попередньо так. Замовлення. А кому телефонувати? Ну, телефонують або мені, або менеджеру нашому Юлі, або Василю Петровичу телефонуєте, так, щоб не попасти на когось там, ага. Скажімо так, лівого, то краще писати мені. Я зрозумів, Ну, це таке, зробимо коротеньке відео, що ти хочеш побажати перед новорічними святами? Може, щось хочеш сказати від себе, що я не запитав? Ну, напевно, ти все запитав. Ні, я зараз запитаю. Я там відчув по пакетах, що Укрпошта якісь проблеми. Що ви, ну, можеш сказати по цьому? Дійсно, є проблема. Я навіть думав звертатися до всіх пасічників України, до наших клієнтів, щоб ми всі якось писали у Фейсбуці до директора Укрпошти про те, щоб він все-таки дозволив працювати і перевозити бджолопакети. А я переб'ю, а проблема на даний час тоді в тому, що Укрпошта відмовляється. В майбутньому. Так, відмовляється. Возити саме бджолопакети. Так, так, бджоломатки, вони кажуть, що так, а от бджолопакети написав мені Смілянський, що поки що ні. Але я знаю, що поки що воно може затягнутися. Тобто ти сам особисто вже звертався до Смілянського, це міністр, да, чи хто це, директор? Ну, це директор Укрпошти. Укрпошти. Так, і він поки не надав відповідь. Ну, це таке неофіційне було звернення. Так, ми зараз хочемо зробити звернення від нашої спілки пасічників України, офіційно все, щоб запропонувати їм співпрацю суто Укрпошта і спілка пасічників України, або там... асоціації, котрі по області. Тобто на сьогоднішній день назріває така проблема, як доставка бджолопакетів, по так, суті. Так, ті, хто працювали, були по доставці, по Укрпошті, і, скажімо так, 60-70%, напевно, так само і наша спілка працювала по Укрпошті. Зараз ця вся така проблематика назріває, що от відправляти Укрпоштою буде проблематично. Тому ми зараз шукаємо якісь варіанти інші також. Зрозумів. Ванька, давай тобі пожму так руку. Дякую тобі за маленьке інтерв'ю. Ну, можеш сказати два слова. На кінець. Ну, всім здоров'я бажаю. Всім здоров'я бажаю, щоб був в нас була ціна на мед, і якщо буде ціна гарна на мед, то я впевнений, що і наше бджільництво буде розвиватися і ставати кращим в Європі, в світі по експорту меду. Всім здоров'я і гарної зимівлі. Пока. Дякую, пока. Ванька. Пока. Я побіг. Ханімані – канал о деньгах в медовом бизнесе. Проект для пчеловодов, экспортеров и участников медового рынка Украины. Почему вам нужно подписаться на него прямо сейчас? Ханімані – это интервью с успешными пчеловодами и производителями, еженедельные новости пчеловодства, аналитика медового рынка в Украине и мире, современные подходы и новинки, полезные материалы по пчеловодству. Подписывайтесь на канал сейчас и становитесь лидерами рынка.